Щонайменше 110 людей лише за дві доби загинули від голоду в Сомалі. Причина страшна посуха. Тиждень тому влада країни оголосила надзвичайний стан. Водночас, ООН заявили про необхідність виділити 4,5 мільярди доларів допомоги, щоб запобігти гуманітарній катастрофі в регіоні. Від нестачі продовольства потерпає не тільки Сомалі, а також Нігерія, Південний Судан та Ємен.